Мама приехала с Харькова, из Салтовки. Ей 79-й год. Она полупарализована. Помощь у нее такая. Гремела день и ночь. Она в таком состоянии, что передать нельзя. Даже тут она уже дважды лежала в больнице в неврологии. И раза 5-6 я ей вызываю скорую. Вот только гудит, все. Розкажіть, що ви сьогодні звернулися до громадської організації «Волонтерська ліга», як вони вам допомогли, чи задоволені, в принципі, ви? Ну, того, що ні, то вже не допомогли, а то, що є, допомагаю. У нас вже п'ятий місяць у мене, і є ті прокладки, і мило, треба ж кожен день, і туалетну, і для стірки. Я снабжаю, я не можу. На 2800. Ви говорите, що вкотре вже приходите до волонтерської ліги. Що саме отримували? Розкажіть про це трохи. Ну, я ж, ви знаєте, забуваю, як вони зовуть ці лікарства. Ну, це все таке, знаєте, внутрішнє. Тим більше, вона неврологічно больна була до війни, а після війни ще більше. Ну, от представте, гриміла, вона валялась одна на 8-му поверсі. Вот и адрес, все ж есть.